Доброї мирної ночі, дорогі українці. Ви дивитесь загальнонаціональний марафон. Єдині новини про події на фронті, міжнародну військову допомогу будемо говорити далі. Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці. Зараз з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаємо вас. Вітаю вас. Отже, 8 липня Росія здійснила черговий ракетний удар по Україні. Це була чергова комбінована атака із використанням як крилатих, так і аеробалістичних ракет. Чергова атака по мирним містам і людям. Черговий злочин проти людства. Повітряні сили Збройних сил України повідомляють, що ворог застосував 38 ракет, з яких ми збили 30. Росіяни випустили один кинджал, 4 балістичні ракети «Іскандер-М», 1 крилату ракету «Циркон», 13 крилатих ракет «Х-101», 14 калібрів, 2 крилаті ракети «Х-22», 3 керовані авіаційні ракети «Х-59», «69». Зазвичай російські обстріли відбуваються вночі. Вже близько 23-ї було повідомлення моніторингових пабліків про те, що вилетіло 4 борти. І вночі росіяни атакували ракетами Україну. Випустили 4 крилаті ракети Х-101 із літаків і 2 балістичні ракети «Іскандер». Потім була повторна атака зранку і в день 8 липня. Навіщо росіяни вдалися до такої тактики? Вони формують і шукають нові варіанти ударів, намагаються бути більш ефективними, тому частка ракет, які приймали участь, наприклад, крилаті ракети, це вже модернізовані, які використовують, наприклад, теплові пастки для наших антиракет з тепловими головками наведення, а також з застосуванням приладів постановки перешкод, які знаходяться безпосередньо на цих крилатих ракетах, наприклад. Але цей удар, він унікальний, тому що, на мій погляд, має значення воєнно-політичне. Як відомо, завтра збираються на ювілейну, підкреслюю, і Вашингтонському, підкреслюю, саміті НАТО, керівництва країн НАТО, і запрошувався наш президент. І тому це саме той час, як вважав і вважає Путін, і не тільки підтримуючи його китайці, угорці, керівництво, скажімо, і інші союзники, не багато чисельні, але ж союзники, що треба показати силу, а Путін завжди був прибічником такого підходу, і він скрізь використовував слабину американців в поведінці третій рік. І там, де вони це давали, він нарощував зусилля, нарощував градус, нарощував тиск, використовуючи в першу чергу і воєнні засоби, як було зроблено і в цей час. Тобто вночі застосували невеличку кількість, тобто наші там наполовину відпрацювали, окрема тема організації протиповітної і протиракетної оборони, потрібні засоби, півроку йдуть розмови про 7 батарей Петріот, наприклад, у тих же американців, їх там під 80-90, тільки в одних них. Але ж чітко треба уявляти, що американці не передали, крім там 31-го танка «Абрамс», які зняли броню, тому що там об'єднаний уран був в броні, після тільки цього передали, і то на початок року сказали, в кінці року передали. От такі танки були від них. А крім того, американських «Петріотів» немає, ну і іншої зброї. Американської F-16 немає. Це є європейські чи інших країн, на яку американці штучно накладають заборони всякі і відкладають для того, щоб були заведені. А їм не вистачає, тобто у них такий алгоритм склався за цей третій рік війни у американців, які на якийсь там черговий, дуже такий гучний злочин росіян, вони, ну, просуваються трішки вперед. Але це ж не алгоритм дій в такій війні широкомасштабній, як ми бачимо. Тому, повертаючись до цього удару, вночі був обозначений більше, щоб урахували, що почався. Але ж потім, після того, як ще додатково злетіли і Ту-92 МС, і Ту-22 М3,
стратегічних бомбардувальників було зрозуміло, що цей удар будуть нарощувати зусилля. Що вони і зробили? І застосували фактично всі типи ракет і значить, балістичні землі «Іскандери», і балістичні в повітрі з МіГ-31, це «Кінжал» має назву, але модернізована ракета «Іскандера», яка запускається з літака, і крилаті ракети з повітряної платформи, і з кораблів, ну будь-що, тобто все, що могли. І вони були сформовані, ці удари, таким чином, щоб в один час, ну, на декілька, не тільки сталися, але сталися в першу чергу. Треба зламати громадян, треба зламати керівництво саме в столиці. Тим паче, що столиці до цього утримували удари протиповітряної, протиракетної оборони. Але ж американці зробили паузу на півроку. І в нас фактично навіть при наявності комплексів ракет не було. Тобто вони дуже широко розкрили двері для росіян на півроку на допомоги, закрили для нас. І тепер поміняти ситуацію швидко, да й з тими підходами, які ми бачимо, відбувається, це дуже важко. Але це треба робити, працювати з ним, які б вони не були. А вони не такі щирі, як про це говорять. Гасла – це одне, і півроку вони нас навчили, а практичні дії – це зовсім інше. Тому так чи інакше ми бачимо такі удари, і тепер треба, значить, після них, значить, за двома напрямами, ну, вони багато що говорили з точки зору протиповітряної оборони, це півроку говорити про 7 батарей, це теж дуже погана робота американців на чолі, дуже погано, підкреслюю, ми бачимо наслідки такої роботи. Треба знімати одними та 7 Петріотами, не вирішив питання. І треба дозволи знімати заборони на F-16, які не американці, де знімати заборони на Гріпени шведські, тому що це фірми цілий рік завели Петріоти і завели сам ті, всі мовчали, тому що не давали дозволу, розказували, які гарні Петріоти, які там облям одиниці. От. А сам ті більш сучасний комплекс, більш мобільний. І старий Петріот 90 людей потребує, не маневрений, є проблеми у нас вже в зв'язку з цим. А сам ті 14 людей обслуговує, цифровізація повна, мобільний і таке інше. Да, менша дальність, але нам потрібні ті інші. Ну це ж не підхід, щоб інше замовчувати і за такого підходу заборонити шведам далі просувати програму з Гріпеня, які вкрай потрібні. І вони ж по тому, ви ж дивіться з цими заборонами, уже сором дивиться політики європейські, які тільки не говорили, що зайдуть на початку, потім навесні, на початку літа і так далі, грається. Уже і генерали своїх представляють, Браун уже про це сказав, але їм якби це таке. Тому здійснювати загальний, не все наше воєнно-політичне керівництво може публічно говорити, це зрозуміло, але треба тиснути нашим загалом, суспільством, показувати правду, ми ж в революції останні правдивості була, справедливості, от їм правду в очі треба говорити, що вони роблять, і які наслідки от цього ж злочину, який за цю добу вистачає американцям, щоб зробити наступні кроки по зняттю дозволів, чи ні? Чи їм треба ще більше крові, життів, що їм ще не вистачає, щоб побудувати стосунки по допомозі на підставі об'єктивних законів війни? У них професіонали, Остін професіонал, Браун професіонал, попередні, вони їм вже доповідали, вони ж показували. Генерал, який командуючий очолював в Європі, ті, які були, і Ходжес, і ще попередні, вони взагалі говорять, що це, таким чином це війна в програш. І ми бачимо, що сил не вистачає, відступають на суходолі. І це об'єктивно працюють закони війни. Але ж з нами до кінця гасли, прийшов час, коли ми їм вірили по гаслам. Пройшов. Ми якби за півроку, яку вони нам організували, ми дійсно спіленули сочей, скинули і бачимо, що говориться і що робиться. І пане прийшов Романенко, час на літа, коли треба суттєво змінити цей алгоритм допомоги. Як американцям, ну європейці теж намагаються, але в першу чергу американці.
Пане Романенко, а якби ми мали винищувачі F-16 зараз в українському небі, то який би результат повітряного бою ми побачили? Чи долетіли б ці ракети до Києва? Я відповідаю, срібної кулі не було і не буде, крім ядерної зброї. Це окрема тема ядерної зброї, яку дотиснули і забрали. Клінтон, ви ж знаєте, що він оцінив, сказав, що це помилка була, коли Україну забрали, і наслідки, які ми маємо. Так от, не буде F-16, чи вони там всі Петріот дають, всі американці тільки дозволи знімають, да, і навчають пілотів 1000 за рік, а 12 наступних українців не можуть навчати чомусь. Тому це спрацює в системі. Нам потрібні патріоти для початку 7, а взагалі 25. Нам потрібні F-16, Гріпени і Міражі, а не одні тільки F-16, які по характеристикам і умовах війни гірше в Україні, ніж Гріпени, і дешевший Гріпен, і він більш пристосований до літаків дальньої радіаційної управління і розвідки, які допоможе бити по крилатим ракетам, які низько літять. І зараз, чому вони пройшли? Вони на низьких висотах, вони удосконалили. А чому не заводить обіцяних літаків дальньої радіаційної від шведів? Американці заборонили. А чому не заходять Гріпени? Наші пілоти навчатися там почали. Американці не дозволяють. І ми при всьому цьому зранку до вечора повинні, значить, ну, показувати, що нічого не відбувається. Це невірний підхід, не конструктивний. Цей підхід треба змінювати. І от на саміті на завтра дуже важкий для нас саміт. Це повинно змінитися. Крім того, поляки знають і всі. Румуни віддали Петріот, ну, рішення прийняли свій, тому що їх протиповітна оборона може працювати спільно з нашою. А хто забороняє? Виключно американці. І своїх інтересів меркантильних і все інше. Взагалі вони продовжують, якби, на мій погляд, історичний алгоритм дії. Для них не вистачає Перл-Харбора, сучасного тільки. А все інше, вони із океанів, і тому так, з боку припеку можуть організовувати таку допомогу, яка приводить до такого стану, який зараз ми маємо на фронті. Пане Романенко, у Києві Варшава розробляють механізми збиття російських ракет і дронів у небі над Україною. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Це зафіксували у безпековій угоді між Україною і Польщею, яку підписали 8 липня. Як це може бути реалізовано? Де може бути проходити та умовна лінія на карті, після перетину якої російські ракети чи дрони будуть збивати польські військові? Не треба. Ну, я міг би в деталях, так сказати, провести людину, яка в ППО, скажімо, більше півсторіччя, але такого часу немає. Я просто хочу сказати, організаційно це як людина, яка в двох видах Збройних сил займалася бойовою підготовкою, начальником бойової підготовки я був. От, і в Генштабі відповідав за напрям діяльності на повітряні сили. Тобто це організаційне. А технічно, ну, якщо влаштує кандидат технічних, військових наук, доктор технічних, скажу, що це можливо. І ще на опрацюванні є. І питання виключно зняття чергової заборони американцями. І поляки це піднімали, коли у них люди загинули, ми пам'ятаємо, да? І потім і румини мовчали до останнього, а тепер, коли там знайшли, що падали, у них там і, значить, баражуючі боєприпаси, і крилаті ракети, і все таке інше. Тобто технічно ми декілька варіантів є, щоб вони можуть діяти зі своїх територій, що вони можуть діяти з нашої території. Ми йдемо на зустріч по ряду питань, і можливості такого роду є. Питання від американців, ах, як би чого не вийшло. Тому що росіяни захвилюються і, значить, порахуються за чергову ескалацію. Та порахують безумовно. Вони ж дві ці напрями, з якими американці граються, не росіяни. Росіян Путін, у них система. Раз, значить, на тиждень вони лікають ескалацію, і раз на 10-14 днів вони лікають ядерними аспектами. В їх російське просто занаряжене це, розумієте? І американці розібралися, їх фахівці знають про це, і доводять про це, але ж все рівно суттєво, якби, змін і, чи, скажімо, я не знаю, засобів медичних, яких вколюють профілактику, щоб вони, ну, хай повчаться по українцям, і сміливості,
и терплячести, и решучести. Вот. А с точки зору, ще раз підкреслю, воєнно-організаційної, технічної, все це можна. І вони перекладували до останнього. Зараз на Вашингтонці саміт. Вот, а щасливі скажуть, що ці 7 батарей, які, значить, от, півроку шукали десь там європейців, а у американців є десятки, і вони принципово ні-ні. Байден F-16 ніколи не дамо українцям свої, що ніколи. Ну і так далі. І це ніколи по будь-яким питанням. Ми подивилися, як по Абрамсам все це виглядало. І то допомогли Шольц, коли сказав, що Леопарда нічого не буде, поки не буде рішення по Абрамсам. Рішення, це на початку року, 93-го було. І вони сказали, а потім ховали там по пустелям, в кінці з'явилися і то броню познімали. Ну це, щоб росіяни краще били ці танки, якби. Ну коли броня слабша, коли зняли, це можливо, я щось не розумію, як людина, яка більше півсторіччя там в безпеці, там, ну і все решта. Але ж це працює, на мій погляд, так. А у американців свої погляди, як би чого не вийшло. Вони, до речі, в Другу світову китайцям віддавали літаки і китайцям давали своїх пілотів. І не обов'язково Китая, значить, там з ну, походженням китайським, будь-які давали. Розумієте, і зростили цей Китай до таких розмірів, до такої лінії поведінки. А зараз ви пам'ятаєте, коли їх пілоти казали там у відставці, всі що готові, де ми б не в Америці, в іншим знайшли. Це як само зрозуміло, ні. Про ті розмови не може бути. І ті пілоти, які наші, так вони устроїли цю штучну таку виставу відносно того, що вони не можуть навчати. Оце їх обличчя, оце їх реальні кроки після піврічної паузи. Пане Романенко, дякуємо вам за те, що долучилися. Глядачам я нагадаю, що гостем мого ефіру був Ігор Романенко, воєнний експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці. Друзі, я дякую вам за увагу. Бережіть себе, вірте в Україну і наші Збройні Сили.